Action Blue. On the Med Sea, we are glad to invite Miroslav Hristov, Bulgaria, and Enes Yusuf, Turkey. The battle for the third place. Zona red, zona. Давай, Блю, контакт. Давай. Давай, лошадь, бак, на голову, на голову.
Давай, Блю. Давай. Контакт, Блю. Та посів третє місце у ваговій категорії 74 кілограми.